Обласний рибаловний фестиваль запланований на суботу 16 лютого. Принять удел у гэтым святі рибалки запрашаються усі жадаючі. Місце проведення – в озеро Лявонтьевское у Добрушском районе. Як повідомили організатори, обласная організація Белорусского товариства паляўнічых і рибаловов лед на гэтым водойомі ще тривали. Умение ловить рыбу зимовой вудой на мармышку будет оценено призами. Початок регистрации у 9:30. Заявки оформляются на месцы проведения типа нумарах телефона, якія вы зараз бачите на экране.